Формадол – таблетки від головного болю. Їх розлучили з донькою через малюнок із надписом «Ні війні». Росіянин Олексій Москальов, батько одинак. Сам виховує 13-річну дочку-школярку Машу. Навесні минулого року на уроці з образотворчого мистецтва дівчинка створила антивоєнний малюнок. В той час, як вчителька просила всіх намалювати щось на підтримку рідної армії, Маша зобразила жінку, яка стоїть біля прапора України та закриває дитину від російських ракет. Педагога обурила така сміливість школярки. Вона донесла усе директорці школи. Та звернулася до поліції, і зовсім скоро до квартири Маші з татом прийшли з обшуками. Поліція начебто знайшла його коментарі та пости на підтримку України у соцмережах. Машу відправили до притулку, а батька потягли до суду. Вирок – 2 роки ув'язнення за дискредитацію російської армії. Але оголошення рішення суду чоловік не чув. Він втік з-під домашнього арешту вночі 29 березня. Відомо, що перед початком засідання суду адвокат розклав на столі малюнки, які Маша Москальова передала батькові. Дівчинка писала: «Знай, що ми переможемо, що перемога буде за нами. Щоб не трапилося, ми разом. Ми команда, ти найкращий, ти мій тато. Найрозумніший, найкрасивіший, найкращий тато у світі. Знай, краще за тебе нема. Прошу тебе, тільки не здавайся. Вір, сподівайся і люби». Наприкінці листа Маша додала: «Тато, ти мій герой». Згодом з'явилася інформація, що Москальова затримав КДБ Білорусі у Мінську. Ймовірно, спецслужбам вдалося вирахувати місце знаходження чоловіка, щойно він увімкнув мобільний телефон. Тепер Олексію загрожує новий суд за спробу втечі. А менш як за тиждень, 6 квітня, його можуть позбавити батьківських прав. Мама дівчинки Олена Січихіна знайшлася. Вона планує бути на засіданні онлайн. Жінка, яка не бачила дитину кілька років, вже хоче забрати доньку з притулку і заявляє, вона відіб'є у Маші її політику, антипропаганду та малюнки. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися. Дітей у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.